І наостанок. Дев'ятий канал став одним із переможців у конкурсі на місцеве цифрове мовлення. У цифровому форматі працювати для вас будемо у Дніпрі, Нікополі, Першотравенську, Вільногірську, Покрові та Жовтих водах. Таке рішення 7 листопада ухвалила Національна рада з питань телебачення та радіомовлення. Тому залишайтеся на дев'ятому каналі та разом з дев'ятим каналом.